Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». В ефірі Українське радіо Миколаїв. У студії для вас працює Оксана Хмільова. Це програма «Радіо День». Нагадаю, слухати нас можна на частоті 92 FM у місті Миколаїві, у Первомайську 105.9. Також згодом ви можете переглянути нашу програму на сайті за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні четвер, 3 вересня, на студійному годиннику 12 година 17 хвилин, і ми розпочинаємо, працюємо наживо. Телефон студії 759240, не забувайте про код Миколаєва 0512, тож можете телефонувати, висловлювати свої думки із тієї теми, яку ми обговорюємо, або ставити запитання нашим гостям. Орфанні синиці Миколаївщини. Так назвали свою громадську організацію люди з рідкісними захворюваннями. 2 вересня відбулися установчі збори. Вже передані документи для офіційної реєстрації Мін'юстом. Чому обрали саме таку назву? Що планують робити, аби захистити права пацієнтів з орфанними захворюваннями? Скільки у Миколаївській області таких хворих і з якими проблемами вони стикаються? Про все це ми поговоримо з нашими гостями. Знайомтесь, сьогодні у нас у студії новообрана голова новоствореної організації Юлія Качанова. Вітаємо вас. Доброго дня. А також співзасновник та ідейний натхненник, можна так сказати, створення такої організації Олександр Ітрін. Вітаємо вас, Олександре. У нас є також коментарі обласного генетика Ірини Зінкіної та голови Всеукраїнської громадської організації об'єднання інвалідів хворих на хворобу ГОШЕ Олени Мартиненко. Згодом ви їх обов'язково почуєте, але спочатку хотілося б дізнатися все-таки, чому обрали саме таку назву «Орфанні синиці Миколаївщини». Чому алегорія з такою пташкою? Я думаю, що, по-перше, треба сказати, що таке пояснити, що таке орфанні захворювання, тому що не всі розуміють. Орфанні – це рідкісні захворювання, їх багато. Чому синиця? Тому що вона маленька, але дуже прутка, і ми себе, наших дітей, асоціюємо з пташкою, яка в будь-яких умовах зможе знайти вихід. І ми, як батьки таких дітей, як дорослі вже пацієнти, ми будемо боротися і за дітей, і за дорослих пацієнтів. І я вважаю, що саме таким шляхом ми зможемо досягнути успіху. Ми переконані в цьому. Сашко, ти запропонував саме ось таку алегорію синицю, так? Да. Тебе, мабуть, якісь особисті є із цією пташкою пов'язані переживання? Звісно, ми хотіли... Добре, не будемо тебе мучити так і дізнаватися, чому саме синиця, хай це залишиться твоїм особистим переживанням. А ми зараз прослухаємо статистику від нашого обласного генетика Ірини Зінкіної, тому що цікаво взагалі, скільки таких людей у нас є на Миколаївщині. Хвороби дуже рідкісні, є багато нозологій. 284. Так, ми зупинимося на основних із них і дізнаємося взагалі, яка в нас загальна ситуація в області. Послухаємо. В Миколаївській області зараз налічується по статистиці від 0 до 18 років віком 498 хворих дітей. Є реєстри, які ведуть дорослі фахівці. Там налічується біля 554 хворих. На тому тижні був зареєстрований новий випадок міотенічної дистрофії у дорослого пацієнта. Дуже рідкісне захворювання міотенічної дистрофії Штейнберга. Також і у дітей нові випадки захворювання є. Це хвори на рідкісні хвороби розвитку харчування та порушення обміну речовин. Це біля 98 хворих дітей та 56 дорослих пацієнтів є. В них 26 дітей
хворих на фенілкетонурію, 8 дорослих та одна дитина хвора на лейцинозу, хвороб кленового сиропу, таких дітей у нас на всій території України троє, і один у нас в Миколаївській області, Юрівському, Доманівському районі. Одна дитина та три дорослих пацієнта з хворобою Хаше у нас є. Є два дорослих пацієнта з хворобою Фабрі та хворі на муковістидоз. Теж 12 дітей та три дорослих пацієнти. Вже більше дітей діагностовано ще у двох. Рідкісні хвороби крові, 44 дитини, 54 дорослих. Рідкісні хвороби нервової системи, 34 хворих дітей, 125 дорослих. Рідкісні хвороби системи кровообігу зустрічаються, 10 дорослих та одна дитина хвора на первинну легеневу гіпертензію. Рідкісні хвороби шкіри та підшкірної клітковини. Це бльозна епідермоза. У нас 4 хворих, 3 дитини, 1 дорослий пацієнт. Рідкісні природжені вади розвитку, деформації та хромосомні аномалії. Це 117 хворих дітей та 12 дорослих. Багато хворих, багато, але велику частку займають онкозахворювання. Це новоутворення у дітей, 106 дітей, дуже багато. В районах найбільша кількість випадків у Вітовському районі, 23 дитини, у Арбузинському 19, у Новобузькому 24 дитини, місто Вознесенськ 11 дітей, так в місті Южноукраїнськ 14 дітей, ну і так по районам, далі все. В Березніговацькому районі ще багато випадків. Це був коментар від обласної генетика Ірини Зінкіної. Вона розповіла, скільки людей у нас в області є із захворюваннями, саме орфанними, і з якими проблемами вони стикаються. І в цій статистиці є і ваша історія, Олександре. Так. Ви поділитеся нею з нами? Так, бульозна епідермоліз, генетично невиліковне захворювання. Дороговартісне та рідкісне в моїй сім'ї, я один з таким захворюванням, по Миколаївській області ще троє є. Це... Тобто їх таких, з таким захворюванням всього 4 людини в Миколаївській області? Офіційно так. Неофіційно, по моїм даним, коли я почав займатися громадською діяльністю, ще близько 4 дорослих вже з бульозним епідермолізом. Але вони ще не війшли в офіційну статистику? Вони, по ним контактів зовсім немає. Вони вже, як стали дорослими, так більше не зверталися до лікарів, а лікарі вважають, ну, можливо, в них все добре. Якщо так. Якщо вони не звертаються, значить, ну, значить, у них все добре і так, їх так, не потрібно ніякої так, допомоги їм. Так? Так. Олександре, ви є представником міжнародної організації «Дерматологи дітям». Так? Так. Чому були ініціатором саме створення такої організації, яка би об'єднала усіх хворих пацієнтів із орфанними захворюваннями? В 17-му році я почав активно боротися за належне лікування. Спочатку я хотів просто отримати елементарний висновок для себе, щоб я міг отримати безкоштовні рецепти. Ось, зіткнувся з великими проблемами. Тобто вам був потрібен висновок дерматолога для того, щоб отримати так, безкоштовний рецепт? Так, так. Ну, зіткнувся з великими проблемами і в подальшому багато було боротьби за фінансування, хоч якесь фінансування, бо до цього взагалі не було. Добилися? Ну, в 19-му році вже було добре. Я отримав безкоштовні рецепти кожен місяць, без проблем, можна сказати. Не набагато, на районному рівні, але небагато. Там 3 тисячі. Ну, тобто це був єдиний рік, коли ви отримували безкоштовні рецепти?
Стабільно так. Стабільно. Стабільно так. З початком цього року уже таких рецептів немає? Із травня місяця я тільки почав отримувати перші безкоштовні рецепти. Uh-huh. Теж на певну суму це близько 3000 гривень на місяць. Не більше, так. Uh-huh. Не більше. Тому чому так? Багато зараз писують на те, що проблеми, криза, ковід і так далі. Чому ми вирішили створити, об'єднати Миколаївщину? Боротися одному дуже важко. Я це відчув на собі. Боротися... І ви вирішили згуртувати навколо так. себе однодумців, людей, які стикаються теж з такими ж проблемами. Так, коли ти зустрічаєшся з такими самими людьми, які теж хочуть щось зробити, але десь вони колись теж поодиночки, можна сказати, в лапках, да, воювали, як ти, і тут ви зустрічаєтесь, ви маєте натхнення. І починаєте однаково мислити в одному направленні, спільно діяти. Так. Так. Юлію, що плануєте робити на посаді голови? Так? І як плануєте боротися за права пацієнтів з орфанними захворюваннями? Я ще хотіла уточнити. У нас 284 нозологія. Нозологія – це назва діагнозу. Але кожна нозологія забезпечена по-різному. Є такі, от, наприклад, фініки. Немає загальної цифри. Абсолютно по, немає. Орфанним захворюванням. Кожна нозологія, вона передбачає своє фінансування. Звичайно, своє фінансування. Генетики Ріназінкіна, вона подає потребу на кожну дитину. Навіть ось у моєї дитини фенілкетонурія, це коли не переварюється білок. Він не розщепляється, не засвоюється організмом. І моя дитина потребує тричі на день спеціалізоване харчування, в якому немає того компонента, який нам не можна. Але лише за цим діагнозом в нас є 4 або 5 видів цього харчування. Тобто одній дитині підходить, інші ні. Це вирішувати що... потрібно дуже індивідуально. Абсолютно індивідуально. Це під керівництвом, під контролем нашого mm-hmm. генетика. Вона дивиться, батьки розповідають, чи підходить, чи ні. Оце кажу лише про одну нозологію. І там дуже багато відгалужень, що, які ліки потребує дитина, яке спеціалізоване харчування. Тобто на цей момент я можу сказати, що от моя нозологія фенілкетонурія, вона забезпечена цим лікувальним харчуванням. Але інші нозології, де дитина потребує ще більш специфічно, більш навіть не специфічного, дороговартісного. Якщо для моєї дитини на місяць це десь 8-9 тисяч на харчування, і не дай Бог що з поставками, я можу забезпечити їй сама їх купувати, то інші, наприклад, у нас хвороба Дюшена, в нас одна дитина на Миколаїв і на область, єдина, їй 10 років, і вона потребує також специфічного лікування, але вартість її лікування на рік 10 мільйонів. І, на жаль, ці ліки внесені в реєстр державний, але вони не внесені у список тих, кому будуть закуповувати. І чому ми об'єдналися? Тому що і таких багато випадків, дуже багато. В нас є різні муковісцидози, вони також потребують свого специфічного лікування. Так, їм дають, але в повному обсязі вони не забезпечені. Так ось про цю дитину з хворобою Дюшена. Вони звертаються до МОЗу. Вони пояснюють, що дайте розвиватися їй, будь ласка, допоможіть. Нашого бюджету, ну, звичайно, це 10 мільйонів для миколаївського бюджету нереально. Але наш місцевий МОЗ може звернутися із запитом до Києва, якщо захоче. І ось ця байдужість, вона насправді жахає. Чому, ще раз повертаючись до питання, чому ми об'єдналися? Тому що коли приходить мама,
коли приходять батьки, не сприймають. Так, да. А коли вже прийде там голова організації, коли нас прийде багато, в мене є законні підстави спитати, а що ви зробили? До речі, на сьогодні у нас в Україні є і закон прийнятий, так? Звичайно. Про підтримку таких хворих. Я ще хотіла зазначити, що всі ці діти, в них є оформлена інвалідність. І всім цим дітям держава має забезпечувати. Це приписано в законі. І нам дуже цікаво, чому батьки, які за законом їх діти мають бути забезпечені, чому ці батьки вимушені ходити і вимагати виконання цього закону. Це дуже страшно, тому що у нас, ну от я кажу про наш міський бюджет, є дуже багато питань. Ми робимо там площі, ми вкладаємо що завгодно, але діти, які ну просто благають про допомогу, вони просто не почуті. Я ще хотіла це зазначити. Коли це Миколаїв, це одне. Ну, звичайно, там в місті люди більш обізнані. А коли це люди із області, із села, вони прийшли там до голови сільради, прийшли до ваших місцевих, ну, і кажуть, сказали, будь ласка. Грошей нема, грошей вони нема. Мовчки розвернулися, да. І пішли. І людина далі не піде. І тому ми і збираємося разом, тому що в когось є досвід в одному, в когось є досвід в іншому. І я думаю, що таким чином ми просто, ну, ми вимушені допомогти один одному. Хочу додати, то як ми збираємося, ми проводимо часто онлайн-зустрічі, зум-конференції, коли ми починаємо просто говорити, свої обмінюватися інформацією, кожен те скаже, інше скаже, можна так зробити, можна і щось там туди звернутися. Таке спілкування елементарно додає впевненості людям, впевненості, що вони не самотні, у свої проблеми вони не одні. Так, так. І я ще хотіла зазначити про нашого генетика обласного. Вона розумничка, але вона одна. Вона фізично не може охопити нас всіх, навіть вислухати. І тому ми їй також йдемо в допомогу. У нас досі в державі немає реєстру по всій Україні, немає реєстру одного єдиного орфанних. Загального, да, реєстру орфанних, да, закону. Тому ми зараз також і цю мету... То ви ініціюєте, щоб створити такий реєстр? Звичайно. Хоча б, щоб бачити, щоб що ми розуміли, яка ситуація, проаналізувати, чітко розуміти, да, які потреби. Так, щоб чітко працювала система, кому і скільки чого потрібно. Яка потреба у кожного із пацієнта? На яку суму? Час у нас дуже швидко біжить. Я хоч би хотіла, щоб ми послухали коментар Олени Мартиненко, це голова Всеукраїнської громадської організації об'єднання інвалідів хворих на хворобу ГОШЕ. Вона теж поділилася своєю історією і, до речі, підтримала створення такої організації. Сказала, що це дуже важливий крок. Одна із активних. Да. На теперішній час Миколаївської області в нас 4 хворих на хворобу ГОШЕ, це 3 дорослих пацієнти, тобі ж пацієнти 18+, і одна дитина. І зараз у лікаря генетика ще знаходиться одна дитина, якої діагноз ще не підтверджено. Ми організація не прибуткова, якусь матеріальну допомогу ми надати не можемо. Ми надаємо тільки інформаційну допомогу, якусь підтримку, направляємо пацієнта по маршруту, коли виявляється новий пацієнт, він не знає, що йому робити, ми йому підказуємо, які кроки, крок за кроком він повинен зробити, щоб отримати лікування чи специфічне харчування. Я маю сина, який має хворобу ГОШЕ, йому вже 31 рік, і він вже більше 20 років, як нам поставили цей діагноз. На самому початку нашого лікування ми нічого не знали, є таке лікування, є такі хворі ще в Україні. Для цього от ми зробили цю нашу всеукраїнську громадську організацію, щоб об'єднати всіх пацієнтів, щоб ми могли бути всі разом. На зараз, на теперішній час мій син отримує лікування. Лікування він отримує за програмою гуманітарного лікування. Почуває себе добре, він працює, він юрист, він адвокат, одружений, ну, має спосіб життя, як любий здоровий
громадянин. Ці дорослі пацієнти, які є на сьогодні в Миколаївській області, теж отримують лікування за гуманітарною програмою. А ось дитина, яка живе в Миколаєві, вона отримує лікування за бюджетні кошти. Одна людина – це одна людина. А коли людей багато, коли у людей якісь спільні напрями, вони можуть зробити на гаразд більше, ніж це може зробити одна людина. Тому я вважаю, що громадська організація, вона повинна бути. Це буде велика допомога кожної родині і кожному пацієнту. Юлі, як будете намагатися достукатися до нашої обласної влади? Я думаю, що, по-перше, у нас, ну, коли ми зможемо у зв'язку з карантином, ми зберемося всі разом, зберемося з Зінкіною Іриною Фініною і будемо думати, як це робити не навмання, а робити так, от щоб однозначно. Це буде колективне мислення, тому що, ну от поки що, все, що робиться, натикаємося лише на одну фразу – немає грошей. Не може бути такого, що постійно немає грошей. Не може бути такого, що з року в рік дівчата з муковісцидозом просять одні й ті самі ліки, і їх немає. Не може бути такого, що аналізи, які роблять, вони дуже коштовні і роблять їх за рахунок батьків. Не може бути такого, що немає коректуючих педагогів, також державою, що забезпечується. Ну от будемо думати. Звичайно, не хочеться бути агресивними, прийти і сказати там кулаком по столі, а ну швиденько нам тут. Я думаю, що однозначно буде діалог. Я дуже сподіваюся на те, що люди, які там працюють, вони також батьки, вони також мами. І вони розуміють, що якщо не буде діалогу, то далі цим дітям, зараз вони повноцінні члени нашого суспільства. І якщо зараз вкласти, вони віддадуть нашій державі. Ну, я бачу навіть на прикладі історії Олени Мартиненко, який щойно коментар, яку я не слухала. Син має сім'ю, має роботу. Да. Тобто він абсолютно повноцінна людина, яка може щось зробити для нашого суспільства, для держави. Так? І це завдяки тому, що він вчасно отримував ось це лікування. Хочу сказати, постійно протягом всього життя. Тобто тут ми не говоримо про те, що ці захворювання лікуються. Ці захворювання не виліковані, але ось це дороговартісне, на жаль, тут єдина причина в тому, що лікування дуже дороговартісне, але воно дає шанс людині повноцінно жити. Воно покращує якість життя, звичайно. І приклад Олени Валентинівни – це приклад оцієї фрази, коли мама може все. І все, що є от зараз в її сина, безперечно, це роки вкладені зусиль в цю дитину. Але таких, як Олена Валентинівна, мало. І хтось зупиняється, хтось починає боротися і зупиняється. Ми ж спілкуємося між собою. І коли стоїть мамочка, в неї сльози на очах, вона каже, я більше не можу. Я не можу ходити з протягнутою рукою. Я втрачаю надію. Да. А ми розуміємо, що дайте шанс цій дитині, і вона буде... Буде скоро голосування за бюджет на 2020 рік. Ваше завдання, щоб в цьому бюджеті були передбачені кошти на лікування? Наше завдання – якнайшвидше поговорити хоча б онлайн, назначити офіційну онлайн-зустріч із чиновниками з облдержадміністрації. Я сподіваюся, вони якнайшвидше на це відреагують, з нами зустрінуться. Ми, як представники організації, будемо відстоювати права наших пацієнтів на належне лікування, фінансування на 2021 рік. Ми зараз стикнулися з тим, що через карантин ми не можемо зустрітися, зробити зустріч в очі. Але нам кажуть, що ми можемо це зробити онлайн, тому, звичайно, ми будемо подавати цю заявку, тому що поки йде карантин, ми втрачаємо час. Діти втрачають час, і дорослі з орфанними захворюваннями також.
На цьому будемо завершувати. Дякуємо за те, що знайшли час і прийшли до нас сьогодні у студії. Будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися далі події і яким чином чиновники будуть реагувати на ваші законні вимоги щодо фінансування таких хворих. Дякую вам. Здоров'я вам і нашим слухачам також обов'язково здоров'я. У студії для вас працювала Оксана Хмельова. Всього найкращого. До нових зустрічей. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».